Добрий вечір. Це тема дня, а тема нашого ефіру – навчання в школах в умовах пандемії. Міністерство охорони здоров'я оновило правила навчання у школах в умовах карантину через пандемію COVID-19. Зміни стосуються носіння засобів індивідуального захисту. Сьогодні про це під час брифінгу заявив очільник Міністерства охорони здоров'я України Максим Степанов. Що передбачають нові правила для педагогів та учнів із 1 вересня? Як саме будуть дотримуватись заходів безпеки в школах Миколаївщини? Як буде побудований навчальний процес, розповість наша сьогоднішня гостя. В студії директорка Департаменту освіти і науки Миколаївської облдержадміністрації Олена Удовиченко. Олена Олександрівна, я вас вітаю в нашій студії. Добрий вечір. Вітаю. Сьогодні очільник Міністерство охорони здоров'я Максим Степанов під час брифінгу заявив, що відповідно до оновлених правил учням 1-4 класів дозволять пересуватись приміщенням закладу освіти без маски або респіратора. В регіонах, які перебувають у помаранчевій зоні, педагогам у процесі викладання навчальної дисципліни необхідно буде використовувати захисні щитки. У жовтій або в зеленій зонах у такому разі просто слід дотримуватись відповідної дистанції. Пропоную коментар Максима Степанова, будь ласка. Ми достатньо так скрупульозно, як то кажуть, відпрацьовували ці правила з Міністерством освіти і науки, з нашими міжнародними експертами, вносили зміни. Ну, наприклад, в нас було оновлено рекомендації Всесвітньої організації охорони здоров'я, та після оновлення цих рекомендацій, поспілкувавшись ще раз з міжнародними нашими експертами, поспілкувавшись з освітянами, ми внесли певні зміни до наших протиепідемічних заходів. Наприклад, для учнів 1-4 класів пересування приміщенням закладу освіти буде дозволятися без використання маски або респіратора. В регіонах, що відносяться до помаранчевого рівня епідемічної небезпеки, педагогам в процесі викладання навчальної дисципліни буде рекомендовано використовувати захисні щитки, а решти, якщо в жовтій або в зеленій зоні перебувають, в такому випадку просто дотримуватися відповідної дистанції. Допуск вчителів на роботу може бути тільки після проведення відповідної термометрії. У разі підтвердження випадку коронавірусної хвороби в когось із учнів, то відповідно весь клас повинен піти на самоізоляцію, передбачені всі зробити всі заходи, які передбачені нашими галузевими стандартами Міністерства охорони здоров'я. Дозатори та антисептики повинні знаходитися в закладі тільки на вході. В подальшому ми рекомендуємо мити руки після кожного року, ретельно мити руки. Але всі ці, я тільки невеличку кількість перелічив тих заходів, які ми рекомендуємо, всі ці правила в достатньо доступній такій формі, зрозумілій формі, з відповідними протоколами, рекомендаціями, як саме треба дотримуватися їх. Я думаю, що сьогодні вже будуть викладені на сайті Міністерства охорони здоров'я, будуть розіслані в тому числі через Міністерство освіти і науки, щоб всі могли з ними ознайомитися, щоб всі могли подивитися. Це тема дня. Зараз ми прослухали коментар очільника Міністерства охорони здоров'я України Максима Степанова. Олена Олександрівна, будь ласка, Миколаїв зараз перебуває в зеленій зоні. Будь ласка, які рекомендації саме для наших шкіл? І зараз ми можемо побачити їх на екрані. Будь ласка. Хочу зазначити, що частково вже викладено інформацію, ті зміни, які внесені в нову постанову. І звертаю увагу всіх, хто причетний до підготовки закладів освіти в цьому році, це керівники закладів і засновники їх, що постанова 42 вже скасована, вона не є чинною. Від 22.08.2020 року діє постанова головного санітарного лікаря номер 50. І в
ній виписані всі протиепідемічні заходи у закладах освіти на період карантину у зв'язку з поширенням коронавірусної хвороби COVID-19. Частково вже вимоги озвучені до організації освітнього процесу паном Степановим. Хочу зазначити, що да, на щастя, Миколаївщина знаходиться в зеленій зоні. Ми сподіваємося, що 1 вересня діти прийдуть всі в заклади освіти, де їх вже чекають вчителі. Батьки хочуть також, щоб діти вчилися за традиційною системою. Що готовність закладів освіти – це відповідальність, ще раз підкреслю, і за законами, всіми нормативами. Це засновники несуть відповідальність і безпосередньо керівник закладу. Для того, щоб не було масового скупчення під час входу до приміщень закладів освіти, керівники закладів повинні розробити графік і надати можливість допуска всіх вход, от відкриття всіх входів в навчальний заклад для того, щоб не було одночасно масового скупчення. Крім того, рекомендується скласти гнучкий графік початку навчальних занять для різних вікових категорій з певним якимось мінімальним хоч би інтервалом. Для того, щоб, наприклад, початківці зайшли в один час, основна школа, старша школа в інший час, щоб розвести дітей у місцях там заходу в школи. Крім того, вже було сказано, що для вчителів і всіх працівників закладу буде щоденний температурний скринінг безконтактним термометром, а учнів будуть проводити опитування вчителі про їх самопочуття. І у разі виявлення пан Степанов вже зазначив, які дії мають бути. Олена Олександрівна, існують рекомендації для дотримання соціального дистанціювання. Як забезпечити ці рекомендації, щоб вони втілювались в життя? І, до речі, на нашому екрані ми можемо побачити ці рекомендації, а Олена Олександрівна зараз їх прокоментує. Будь ласка, щоб дистанцію тримати. Ну, я вже сказала, щоб уникнути масових скупчень, в цій постанові, про яку, на яку я посилаюся, яку вже прийнято головним державним санітарним лікарем, зазначено, що необхідно коридори, тобто ті місця, де пересуваються масово діти, розмежувати стрічками кольоровими для того, щоб рух спрямувати там в обидві сторони, як на дорозі. Тобто розмежувати в часі початок перерв, розмежувати в часі організацію харчування, розмежувати в часі перехід з однієї аудиторії, якщо це конче потрібно, тому що рекомендується взагалі відмінити на період коронавіруса класну кабінетну систему, а повернутися поки що до класної системи. Хоча в окремих випадках постанова, хочу звернути увагу, постанова 50 відрізняється від постанови 42, трошки пом'якшення. Тут внесені пом'якшені вимоги до організації освітнього процесу. А скажіть, будь ласка, як дотримуватись рекомендацій дистанції, якщо в класі 30 учнів? Ну, у нас для учнів початкової школи закуплені одномісні парти. І третій рік вже реалізується концепція нової української школи, де передбачені одномісні парти. Звичайно, там, де в класах 30, а інколи буває і більше учнів, важко це зробити. Тому це вже на відповідальність батьків, що вони здорову дитину відправляють в школу, контролюють стан її здоров'я. Вчителі також в ході співбесід, розмови з учнями з'ясовують стан здоров'я. Тут, звичайно, це буде важко зробити в старших, ну, в великих школах. Школи там, де маленькі, а потужність їх значно більше, ніж сьогодні учнів навчається, там трошки простіше. Вже, я думаю, сьогодні і адміністрація закладу разом з педагогами продумують кожний індивідуально, тому що школа від школи відрізняється. І це вже відповідальність кожного керівника. В навчальних закладах готуються приймати учнів. Зокрема, Миколаївська школа номер 60. Чи готовий заклад до нового навчального року, спостерігали Ніна Булах та Сергій Куропятник. Давайте побачимо і ми.
Для мене це плохо закінчилося. Для мене це погано закінчилося. Мені було складно вчитися, було багато запитань. Краще в школі вчитися. Для мене це важливо. Так семикласник В'ячеслав Грей згадує, як навчався вдома навесні, дізнавшись, що 1 вересня зможе знов сісти за парту, радіє. Дистанційне навчання, якщо порівнювати, звичайно, це складно. У дитини є багато питань, є мови, які, наприклад, українську мову, ми дитині не можемо допомогти. Нова програма, нам важко, дитина нервує, а в школі є вчителі, які можуть відразу дати відповідь. На учнів чекає вчителька української мови та літератури Наталя Гломба. Жінка працює в Миколаївській загальноосвітній школі 1-3 ступенів номер 60, 33 роки. Хочеться почути дітей, де подорожували, що читали, не прочитати у вайбері або в групі, а бачити і чути діалог дитини. Аби прийняти дітей 1 вересня, умови в школі мають відповідати рекомендаціям Міністерства охорони здоров'я. Під час освітнього процесу в закладі необхідно дотримуватись соціальної дистанції, правил гігієни, використовувати засоби індивідуального захисту та уникати масових скупчень. Ми зробили так, щоб кожна паралель мала можливість не зустрічатися одна з одною. Тобто мінімізували зустрічі великої кількості дітей. Щоб це було організовано правильно, ми відокремили зони. Ви зараз маєте можливість побачити, у нас для кожного класу є своя окрема зона, куди класний керівник чи вчитель-предметник, якщо це середня чи старша школа, запропонує вийти дітям, діти вийдуть, і ми тоді зможемо якісно провести провітрювання класних приміщень. Щоранку при вході до школи медична сестра робитиме температурний скринінг працівникам школи. У разі підвищеної температури тіла понад 37,2 градуси не допускатимуться на робоче місце. Дітей про самопочуття опитуватимуть. Я буду щоранку перевіряти температуру працівників, записуються в спеціальний журнал. Також буду проходити по класам і опитувати самопочуття школярів. При виявленні дитини з ознаками ГРВІ або підвищеною температурою, дитина буде направлятися в кімнату для тимчасового перебування або приїзду швидкої у гіршому стані, не дай Бог, або до приїзду батьків, щоб вони забрали дитину. Також у школі розроблено 2 окремі виходи та входи та графік маршруту учнів. У кожному класі є антисептики, одноразові рукавички, паперові рушники тощо. Це тема дня. Сьогодні ми говоримо про навчання в школах в умовах пандемії. Олена Олександрівна, ви сказали, що будуть обов'язково вимірювати температуру. Скажіть, будь ласка, в школах це буде на вході в школу чи в окремих кімнатах? Це буде на вході в школу, при вході в приміщенні. Як і сьогодні є вимога, коли ми заходимо в заклад, де є багато людей, то взагалі повинні забезпечувати скрізь температурний скринінг. В школах це на вході. А хто і за який рахунок має придбати засоби захисту для дітей? Хочу зазначити, що безконтактні термометри заклади освіти, там, де проходило зовнішнє незалежне оцінювання, забезпечили вже грантова допомога і багато закуплено. Крім того, закупили вже місцеві органи самоврядування, тому що, ще раз повертаюся до відповідальності, органів місцевого самоврядування, вони безпосередньо несуть відповідальність за підготовку закладів до початку навчального року. Тому більшість закладів практично вже готові до цього процесу, ще декілька днів залишається для того, щоб зробити остаточні приготування і є такий досвід, що вже виділяють, проводять сесії чи приймають розпорядження голів місцевих адміністрацій про виділення коштів, додаткових коштів для забезпечення засобами захисту для закладів освіти. Ми маємо коментар телефоном Олександра Шаповалова, голови Воскресенської ОТГ щодо придбання в школи громади засобів захисту. Давайте послухаємо. Відповідно до чинного законодавства, відповідно до рекомендацій Міністерства охорони здоров'я, були
надані нам потреби засобів особистого захисту до 01.09.2020, тобто до нового навчального року по Воскресенській ОТГ. Тобто на даний момент закуплено всі засоби захисту. Це рідке мило 40 літрів, антисептики 90 літрів, паперові рушники 60 упаковок, урни для утилізації масок 20 штук, термометри безконтактні 11 штук, маски медичні більше 2000, рукавички медичні більше 1500. Тобто все це закуплено за власні кошти бюджету Воскресенської селищної ради. В принципі, до 1 вересня готові і все без змін, дітки підуть в школу. Це тема дня. Зараз ми почули про досвід Воскресенської ОТГ. Олена Олександрівна, в нас залишається хвилина. І, будь ласка, чи допомагали ОТГ у придбанні засобів індивідуального захисту? ОТГ приймають, ОТГ, райони, міста приймають рішення, кожна рада самостійно, про виділення коштів для закупівлі засобів захисту. А скажіть, будь ласка, чи залишається вимога мати довідку про обов'язковий медогляд дитини? Дитина, яка йде перший раз в школу, звичайно, треба перевірити стан її здоров'я, щоб можна було врахувати під час організації освітнього процесу, якщо є особливості розвитку, фізичного розвитку, інтелектуального розвитку дитини, щоб надати їй відповідні освітні послуги. Для дітей, які вже навчаються в школі, рекомендовано, щоб не було масового скупчення. Я звертаю увагу всіх освітян, керівників закладів, що не обов'язково лише на перше вересня, тобто до 1-5 вересня, рекомендується в період часу народження дитини. Якщо, наприклад, дитина народилася 10 грудня, можна до того часу, після того, в цей період, і таким чином в лікарнях менше скопичується. І цілий рік батьки пам'ятають, від народження до народження дитину треба обстежити. Тому от такі вимоги. Я сказала, що одна хвилина, але трошечки помилилась. У нас ще є час. Будь ласка, Олена Олександрівна, чи буде обов'язковим медогляд для вчителів? Вчителі також дуже важливе здоров'я тих, не тільки тих, кого навчають, а й тих, хто навчає, тому що вони кожного дня контактують. Звичайно, вчителі також проходять медичний огляд. Це обов'язково, так? Завжди. Ні? Завжди щорічний медичний огляд для тих, для працівників кухні, для педагогічних працівників, тобто для всіх працівників, які безпосередньо контактують, і для технічних працівників, спеціалістів. Медичний огляд, зазначено, що він триває також протягом року. А якщо в період карантину люди працювали, вчителі, будь-хто, працівники працювали дистанційно, і вони в цей час не контактували з іншими людьми, цей термін продовжується. Тобто, якщо, наприклад, в травні закінчився медогляд, а продовжується карантин, то на той період часу, там місяць, два-три, ще продовжується. Вчителі також проходять медичний огляд для того, щоб знати, контролювати свій стан здоров'я. Скажіть, будь ласка, які вимоги перебування дітей на перервах? Чи змінились вони? Після кожного, рекомендовано в цій постанові, після кожного заняття, тобто після кожного уроку, 10-хвилинне провітрювання. І з забезпеченням безпечних умов, вибачте за тавтологію, щоб діти не могли не могли доходити до відчиненого вікна, вчитель контролює цей процес. Бажано, щоб діти виходили в цей час в коридор, тому що клас повинен провітритися і потім продовжується заняття. Добре, якщо діти виходять в коридор, і усі діти виходять в коридор, і буде спостерігатись таке скупчення дітей? Так, може таке бути. Якщо це велика школа, то тоді вже перерви. Я звертаю увагу, що для кожного класу вчитель уже тут, звичайно, навантаження і на вчителя, і на адміністрацію, ті, хто дотичний до складання розкладу. Перерви повинні також. Якщо в одному коридорі декілька класів, значить, розклад має таким чином бути, щоб хоч би з 5-хвилинним розбіжністю були перерви організовані. В цьому році чи буде посадка? Усі чекають, в Миколаєві звикли, що напередодні 1 вересня обов'язково йдуть до школи, знайомляться і так далі. Чи буде в цьому році посадка?
В заклади освіти не рекомендовано заходити стороннім особам, ну, в тому числі і батькам. Лише тим батькам тих дітей, які мають особливі освітні потреби, тобто з інвалідністю. Решта батьки контактують з вчителем через сучасні системи комунікації, є групи Viber, Instagram, можна через електронну пошту, Skype і так далі. Тому сьогодні навіть масові заходи не рекомендується проводити, а лише тільки ті заходи, які необхідні для організації освітнього процесу в закладі. Наприклад, організація приймальних комісій, педагогічна рада, тобто там, де приймаються нормативні документи, саме нормативи для закладу освіти. Тобто, Олена Олександрівна, якщо у вас, я правильно зрозуміла, батькам взагалі не бажано буде приходити до школи, не так? Не бажано, тому що для того, щоб... Якщо треба, наприклад, індивідуальне якесь спілкування з вчителем? Це вони вже з вчителем домовляються і вже вирішують в індивідуальному порядку. Тому що сьогодні у нас є організаційна автономія як закладу, так і вчителя. Вчитель має право вибирати форму навчання, сам складає, має право розробляти навчальну програму. Він має вибирати методи навчання, які не суперечать чинному законодавству і концепції розвитку дитини. Чи змогли в миколаївських школах скласти розклади таким чином, аби розвести дітей у часі навчання? Як це буде реалізовано? Ви бачили, наприклад, 60-ї школи, Наталя Олександрівна, директор, показала, що вже у них розроблені маршрути, розмітка є. Так. Всі заклади, всі керівники закладів відповідально ставляться до своїх обов'язків. І я переконана в тому, що кожен керівник виконує свої функціональні обов'язки з тим, щоб діти прийшли належним чином в організований освітній процес. Звичайно, кожен заклад готується до цього, вони розробляють необхідні нормативи, виконують необхідні рекомендації і готуються до того, щоб найбільш безпечне освітнє середовище створити в закладі. Серед рекомендацій Міністерства охорони здоров'я є можливість навчання на відкритому повітрі. Скажіть, будь ласка, чи мають наші школи таку можливість? Звичайно, в сільській місцевості, там, де школа знаходиться, це простіше. Школи там, де є територія з зеленою зоною, це простіше. А школа там, де є у нас школи, які знаходяться, як кажуть, на асфальті, розумієте, і шкільне подвір'я також, то це, звичайно, буде складніше. Уроки фізкультури, як завжди, і не під час коронавірусу проходили. Можна уроки природознавства, спостереження за рослинами, які є на шкільному подвір'ї. Уроки географії можна, якщо є географія. Графічні майданчики зберіглися або відновлені. Тобто кожен вчитель вже продумає. Якщо недалеко є якась місцина, там паркова зона, і в зоні пішохідної доступності, я думаю, також вчителі продумають, як це зробити. Міністерство освіти і науки радить школам підготуватись до дистанційного навчання. Коли воно може початись? Дистанційне навчання буде оголошена в залежності від стану здоров'я і від рівня захворюваності учасників освітнього процесу, як учнів, вчителів, так і їхніх батьків. Сподіваємося, що всі відповідально віднесуться до того, щоб зберегти здоров'я кожного. І батьки, і діти, і вчителі, і керівники, і засновники. Тому і дуже хотілося б вірити, що ми будемо залишатися в зеленій зоні, але зараз ще декілька днів до завершення літнього оздоровчого періоду, люди повернуться з відпусток. Сподіваємося, що більша частина дітей і батьків, і вчителів будуть здорові і матимуть можливість навчатися офлайн, а не онлайн. Олена Олександрівна, чи підготувались педколективи, самі вчителі до дистанційного навчання? Чи навчались на курсах, вебінарах? Да, вчителі, звичайно, це виклик був не тільки для наших вчителів Миколаївщини чи України, це виклик був для всього світу. Звичайно, вчителі вимушені були швиденько перелаштовуватися. У всіх це виходило по-різному. Ми робимо зараз висновки, звичайно. Вчителі роблять для себе висновки, дивляться, які виклики були. Сьогодні
І Миколаївський обласний інститут післядипломної освіти проводить ряд навчань з організації дистанційного навчання. Відповідно до нових умов підвищення кваліфікації, вчителі мають право обирати іншу платформу для навчання. Вони спілкуються в професійних спільнотах, дуже багато розроблено самими вчителями, викладачами інформатики, комп'ютерних технологій, для того, щоб удосконалити те, що вже напрацьовано, і врахувати той досвід, врахувати ті помилки, щоб бути готовим. Дистанційна форма навчання ще законом про освіту, який прийнятий в 2017 році, вона закріплена офіційно. Ми чекаємо, що Міністерство освіти і науки, положення, яке розроблено, буде затверджено, і буде Міністерство освіти і науки обіцяє всеукраїнську платформу дистанційного навчання також затвердити. Олена Олександрівна, на початку нового року завжди і учні, і батьки чекали на урочисту лінейку. Як буде в цьому році? Чи буде вона? Знов таки, якщо школа велика, якщо в школі там 600, 500, 1000 дітей, звичайно, важко зібрати всіх дітей і не уникнути тісного контакту. Тому сьогодні є дуже багато рекомендацій, розробляються, які форми свята першого дзвоника провести. Там, де школа маленька, якщо там 10 першокласників, наприклад, вони можуть дистанційно, з дотриманням певної дистанції, провести лінійку на свіжому повітрі. В школах з великою кількістю дітей, звичайно, це проблематичніше. Тому кожний вчитель, кожний класний керівник, педагоги, організатори, заступники з виховної роботи, тобто цілі команди колективів готують ті рекомендації, ті можливості. Можна в онлайн проводити, можна записувати відеоролики, можна записувати звернення. Тобто в різних формах, використовуючи сучасні можливості і покреативіть, можна провести це свято, щоб діти відчули. Особливо це стосується першокласників і одинадцятикласників. Для першокласників це перший раз, а одинадцятикласники – останній перший дзвоник. Тому, користуючись нагодою, я хочу привітати всіх з завершенням літнього оздоровчого періоду. Він у нас не такий був, як зазвичай. Всіх з початком нового навчального року. Вчора, позавчора ми святкували великі свята для нашої держави, День українського прапора і День незалежності. Сподіваюся, що наші школярі Миколаївщини, зокрема, прийдуть 1 вересня, зустрінуться зі своїми вчителями, однокласниками і успішно будуть навчатися. Я бажаю всім міцного здоров'я і гарного настрою. Олена Олександрівна, спасибі, що сьогодні були з нами в студії. Це була Олена Удовиченка. Ми говорили про навчання в школах в умовах пандемії. Це була тема дня. Якою буде наступна тема, підкаже вже наступний день. На все добре.